Ну, а поки у Кремля конструктивного діалогу з Заходом не виходить, а з Дамаском після хімічної атаки в Думі взагалі говорити нема про що. Принаймні так вважають у Вашингтоні. Дональд Трамп уже заявив, що здійснивши удар по об'єктах у Сирії, прагнув досягти стабільності в регіоні і не допустити використання хімічної зброї. Із відповідним зверненням до парламенту сьогодні має виступити і британський прем'єр Тереза Мей. Тему продовжить Віталія Кушмарук. Розмови про Сирію серед світових лідерів не вщухають. Президент США Дональд Трамп знову наполягає якомога швидше вивести американські війська з країни. Напередодні речниця адміністрації президента Сара Сандерс заявила, США налаштовані розбити ІДІЛ в Сирії і також очікують, що їхні союзники візьмуть на себе більшу відповідальність за безпеку в регіоні. Таку позицію Білий Дім висловив ще до спільних із Францією та Британією авіаударів. Не забирати американських солдатів із Сирії Трампа переконав французький президент Еммануель Макрон. 10 днів тому президент Трамп сказав, що Сполучені Штати повинні вийти з Сирії. Ми переконали його в тому, що нам треба затриматися на тривалий термін, а також обмежити ці удари об'єктами хімічної зброї. Постійний представник США при ООН Нікі Хейлі стверджує, що американські солдати додому не повернуться, допоки у Сирії залишаються бойовики ІДІЛу. Проводити переговори із Дамаском Вашингтон теж не збирається. За словами Хейлі, сирійська влада на це не заслуговує. А щоб уникнути повторних ракетних ударів, Сирія повинна задекларувати свої запаси хімічної зброї, а також повернутися до формату женевських мирних переговорів. Ми не хочемо мати прямих переговорів з Сирією на цей момент. Вони не гідні переговорів зі Сполученими Штатами. Все, що вони робили, це жорстоко поводилися зі своїм народом та знищували власну землю. І все заради влади. Вашингтон планує покарати і головного союзника режиму Асада. Мінфін США уже готує нові санкції проти Росії. І голова відомств Стівен Мнучин має оголосити їх уже сьогодні. Нові обмеження торкнуться компанії, які виготовляють обладнання, пов'язане насамперед із хімічною зброєю, яку міг використовувати режим Асада. Віталія Кушмарук, новини телеканал «Інтер».